Поза зірка Інстаграму. Привіт, коза! Вона уже повнолітня коза, їй 2 роки. Тому акаунт в Інстаграм грайливий, з оголеним вим'ям та губами-качечками. У її бороді грається вітер через прочинене вікно, а її мета – насолоджуватися життям заради фоловерів. Її місце на передньому сидінні поруч з водієм. В екстремалки Галі молоко прибуває лише після такої поїздки. Щоб добути в Галі молоко, потрібно 4 людини та 2 тварини. Господар Олексій доїть, а кіт і пес прикривають позиції відступу. Але усе змінюється, коли Галю просять у машину. Інста-зірку везуть знайомити з місцевим цапом. Але з молодшим на рік цапком в неї не заладилося відразу. Козел породистий, а Галька лише в Інстаграм леді. Вона до нього, він подалі. Галя на диби, цап навтюки. Засмучено Галю знов у машину і додому. Розслабляючи масаж, і життя знову налагодилося. Нещасливе кохання загуло, невдале побачення забулося. І фото для сторіс Інстаграм з порадами. Щось на кшталт: не всі породисті козли стають відданими цапами, тому любіть себе, кози. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+1.